Вітаю, вишукане товариство! Сьогодні ми проведемо справжню вівісекцію одного з найпотужніших архетипів української культури – образу Свирида Петровича Голохвостого. Комедія за двома зайцями на рівні С2 постає перед нами як глибока екзистенційна драма. Коли ми кажемо екзистенційна, ми маємо на увазі таку, що стосується самих основ людського існування – питання вибору та пошуку свого справжнього «я». Це драма про зраду власної суті заради примарного соціального статусу. Голохвостий – це втілення марнославства, тобто палкої жадоби, порожньої слави та зовнішнього блиску при повній відсутності реальних чеснот. Його цирульня – лише декорація, за якою ховається духовна пустка. Свирид намагається здійснити соціальну трансгресію. Це такий радикальний перехід через межі свого стану. Спроба перестрибнути з нижчого класу у вищий, не маючи для цього жодних моральних підстав. Центральним елементом його стратегії є лінгвістична шизофренія. Це метафоричний термін, який описує стан розщеплення мовної особистості. Голохвостий свідомо калічить рідну мову, намагаючись імітувати чужу, панську вимову. В результаті виникає потворний суржик. І важливе зауваження – варто розуміти, що сам по собі суржик – це природне лінгвістичне явище, яке існує в живому мовленні багатьох людей, і в ньому самому немає нічого поганого. Проте в контексті Голохвостого суржик постає не як природна мова, а як інструмент маніпуляції. Тут це виключно мовний засіб, який підкреслює його невігластво, його глибоку неосвіченість. Свирид соромиться свого мужицького коріння, тобто свого простого селянського походження, яке він вважає чимось нижчим, ганебним та негідним пана. Саме тому він використовує дорогий циліндр та лаковану тростину як ерзац-атрибути аристократизму. Його ставлення до життя – це чисте марнотратство та деструктивне розбазарювання ресурсів. Слово «розбазарювання» означає безвідповідальне витрачання грошей та часу, ніби людина розкидає своє життя на дешевому ринку. Свирид – це пройда та крутій, який мислить категоріями миттєвої наживи. Шлюби з Пронею Сірко для нього – інструмент рекапіталізації. У фінансах це означає зміну структури капіталу для порятунку від банкрутства. Він хоче врятувати свої порожні кишені за рахунок чужого посагу. Авантюра з Галею демонструє його абсолютну амбівалентність, двоїстість прагнень, коли людина хоче і грошей Проні, і краси Галі одночасно. Він настільки звик пудрити мізки оточенню, маніпулювати їхньою свідомістю, що сам починає вірити у власну винятковість. Проте втручання Секлети Лемерихи повертає його в реальність. Секлета тут наводить хаос, тобто створює стихійний безлад, який руйнує плани Свирида. Саме вона виводить його на чисту воду. Цей фразеологізм означає публічне викриття брехні. Фінал біля Андріївської церкви – це онтологічне фіаско. Слово «онтологічне» означає таке, що стосується самого буття людини. Це не просто невдача, це крах Свирида як особистості. Він стає притчею во язицях, об'єктом загальних насмішок. Голохвостий не просто спіймав облизня, зазнав поразки. Він пошив себе в дурні перед усім містом. Він залишається біля розбитого корита, де корито символізує його розбиту, фальшиву ідентичність. Цей твір вчить нас, що людина, яка зрікається свого коріння заради позолоти, неминуче перетворюється на пил. Справжня культура починається з чесності перед самим собою.